Нам 13! МТС пропонує послугу SMS-бокс. Тепер ви можете відправляти безліч готових оригінальних SMS-повідомлень, щоб висловити свої почуття. Привітайте близьких із Великоднем, травневими святами, або оберіть ваше особисте SMS-привітання з будь-якого приводу. Завантажуйте безкоштовні колекції готових SMS-привітань на WAP MTS.com.ua. SMS-бокс від МТС. Колекції готових оригінальних SMS до будь-якої події.